Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – права тварин в Миколаєві. Чи буде в Україні створено зоополіцію і механізм реагування на жорстоке поводження до тварин? Дізнаємось у нашій гості – в студії. Голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан. Ми працюємо в прямому ефірі, наш контактний телефон 76-92-33. Олена, добрий вечір. Доброго вечора. Днями в Миколаєві відбувся марш «За права тварин, вийди за мене», в якому взяли участь зоозахисники, волонтери, містяни. Захист організований Всеукраїнським гуманістичним рухом, який бореться за права тварин UA Animals. Співорганізатори в Миколаєві – зоозахисна організація «Фенікс». Наші кореспонденти зі служби новин Вікторія Андрушків та Юлія Кускова спостерігали за маршем. Це вже другий марш за права тварин у місті Миколаєві. Сьогоднішній захід зібрав близько 200 жителів. Олена Осипова про захід дізналася із соціальної мережі. Я за те, щоб заборонити притравочні станції, заборонити знущання тварин і взагалі показати, що немає безхатніх тварин. Є безвідповідальність людини, яка створила такий жах, який зараз є у нашому місті. Участь в марші взяла 4-річна Кіра Гончарова. Дівчинка прийшла з мамою. Щоб животних не було в цирку, а їх тренують і б'ють. Щоб тварин не було в цирку, вони їх тренують і б'ють. Щоб тварини жили в природі. Тетяна Мугбілова на марш прийшла, щоб висловити свою думку з приводу знаходження на вулицях міста безпритульних тварин. Сьогодні вийшли, щоб сказати, що відстріл і травля животних, по-перше. Сьогодні вийшла, щоб сказати, що відстріл та отруєння тварин, по-перше, це на дітях позначається, маленьких, коли отруту розкидають і вони там м'ячами грають, це потрапляє на руки, це зовсім вже негуманно. Голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан розповідає про мету заходу. Заборона використання тварин у цирках та дельфінаріях, в першу чергу, обов'язково. Також це заборона хутряних ферм, тобто ми проти того, щоб хутряні ферми існували як такі взагалі. Також це заборона контактних зоопарків, де є жорстоке поводження з тваринами, тому що, на превеликий жаль, вони не мають певних умов, які необхідні для тих тварин, що там перебувають. Також це відмова від використання живих тварин задля експериментів, для тестування медицини або інших хімічних засобів. Також це розвиток реабілітації тварин і центрів утримання тварин на кшталт того, як є в нашому місті. Звичайно, це ще заборона евтаназії як методу регулювання чисельності безпритульних тварин на території нашої країни. Також це створення зоополіції, також це внесення диких тварин природного ареалу України, що знаходиться вже на межі зникнення до червоної книги нашої країни. Учасники маршу пройшли вулицею Соборною з плакатами та блакитно-жовтими кульками, скандуючи гасла. До Соборної площі. О 13:00 організатори ще раз нагадали учасникам маршу про ціль заходу. Евтаназія як метод регулювання не дасть результатів. Ми знаємо приклади таких випадків, ми знаємо, які міста працюють по цій схемі, і це не дає результату. Тому ми ще раз зазначаємо, що ми проти евтаназії як методу регулювання чисельності. Це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі і тема нашого ефіру – права тварин в Миколаєві. Наш контактний телефон 76-92-33. Олена, будь ласка, як зазначено в відеорепортажі, це вже другий такий марш. І чи враховані вимоги учасників першого маршу хоча б частково? Перш за все, хотілося б зазначити, що це не тільки задля врахування вимог, сам по собі цей захід. В першу чергу для того, щоб люди просто розуміли, що країна кожного року крокує все швидше, все більше і все
сильніше в сторону гуманного ставлення до тварини. Тобто, в першу чергу, особисто для мене, так як і для волонтерів організації, взагалі небайдужих містян, це задля того, щоб показати, що ми просто за те, щоб знущання не були нормою, щоб ті знущання, які зараз відбуваються з тваринами, я не тільки про безпритульних тварин, а тварин взагалі, щоб це не було нормою. І як ви бачили у ролику, що мене дуже радує особисто, це те, що діти, які також приходили до маршу, вони розуміють, для чого вони там. Незважаючи на те, що велика кількість людей трошки насміхалася з цього приводу, але я вважаю, що поступово кожного року, просто нагадуючи людям, що гуманність – це добре, а жорстокість – це погано, ми змінимо ставлення людей до тварин. І я вважаю, що це найголовніше, чого ми маємо очікувати від цього заходу взагалі. Марш за права тварин пройшов у багатьох містах України, а у Львові були помічені транспаранти на підтримку миколаївських тварин. І зараз ми можемо побачити ці транспаранти і подякувати сайту «Львів Депо». Олена, ось ми бачимо ці транспаранти і фотографії з маршу у Львові. Там теж зоозахисники і волонтери, і містяни приєднались до маршу за права тварин «Вийди за мене». Олена, будь ласка, чи є це підтвердженням того, що у зоозахисників по всій Україні спільні проблеми і прагнення? Так, звичайно, хотілося б зазначити, що жорстокість або знущання над тваринами, воно не має певно географічних обмежень. І, на превеликий жаль, ті історії жахливі, які часом ми можемо читати або бачити особисто в соціальних мережах або деінде, вони не є географічно зазначені тільки, наприклад, у Львові або в Миколаєві, або ще десь. Всі проблеми, вони майже однакові. Просто ставлення суспільства кожного міста, воно, на превеликий жаль або радість, різне. Це те, що відрізняє міста. Тобто кожне Олена, місто по-своєму відносить. Я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте так, послухаємо. Чого? Будь ласка, ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла, пользуясь случаєм, що йде така передача, я хотіла сказати, у нас два місяці тому назад привезли на машине собачку с двумя цуциками и бросили на круге возле троллейбусного парка. И она там на круге до сих пор живет. Цуциков забрали люди. Она такая хорошая собачка. Ну, ходим туда, ее кормим. Она с места никуда не уходит. Она ждет своих хозяев, чтобы ее забрали. Как так можно? Она, ну, никому не хочет подходить даже. Сейчас холодно же. Она яму вырыла уже себе там. Может быть, есть возможность сейчас как бы сказать, может быть, вслух, может быть, кто-то услышит, что это его собачка. Они ее привезли на автомобиле. Можливо, ви називаєте адресу, де... Можливо, ні, я перепрошую, можливо, адресу – це не найкраща думка, а свій номер телефону – це для того, щоб сконтактувати, або я можу назвати свій, щоб мене набрали потім, і ми, можливо, допоможемо в цій ситуації. Будь ласка, залиште свій номер телефону нашому кореспонденту, який зараз на телефоні, і потім з вами обов'язково зв'яжуться. Спасибі вам за дзвінок. Олена, ми продовжуємо, тобто, спільні проблеми зоозахисників України. Так. От, як бачите, навіть цей телефонний дзвінок, який тільки що був, тобто людина зазначила, що просто тварин викинули. Ми не можемо, напевне, знати, яка саме була обставина і що сталося в людини, яка так вирішила зробити. Чи це безпритульні тварини були спочатку, або це були домашні тварини, яких викинули. Але, на превеликий жаль, безвідповідальність, вона є спільною. Це те, що і є основною проблемою до ставлення до тварин. Це, в першу чергу, безвідповідальність і небажання розуміти, як треба. Тобто, жорстокість, вона не завжди це бажання зробити боляче. Дуже часто жорстокість – це коли люди просто не розуміють, що ті чи інші їх дії можуть зазначити певної шкоди тварині. Тому, на превеликий жаль, кожне місто України має спільні проблеми. Так, проблеми, як правило, одні й ті самі. Різниці немає зовсім. І вирішувати їх – це теж треба разом. Звичайно, як і в будь-якій тематиці, в будь-якому напрямку. Взагалі єдність, вона допомагає у всьому.
І якщо люди будуть суспільно підтримувати один одного, знаєте, це дуже приємно, коли ти йдеш маршем у Миколаєві і знаєш, що інші міста так само зараз цієї хвилини підтримують тварин, так само вийшли з тим самими думками, з тим самим настроєм. В них також неділя, в них також вихідний день, можливо, один єдиний вихідний день, але люди об'єдналися задля певної своєї мети. І це дуже сильно і значно підтримує тебе у всіх твоїх діях. Тому що коли ти знаєш, що ти не один, то змінювати набагато приємніше будь-яку ситуацію. Олена, в Миколаєві підготовлено 3 програми стосовно вирішення проблеми безпритульних тварин. Ми поспілкувалися телефоном з начальником управління екології департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міськради Володимиром Корчаговим. Ось як він прокоментував зміст цих програм. Давайте послухаємо. Перші 2 програми були розроблені робочою групою, яка була зібрана відповідно до розпорядження міського голови Олександра Федоровича Сінкевича, і розробила 2 програми. Єдиного компромісу, єдиного, скажімо так, важеля по цій програмі знайти ми не змогли, тому було прийнято рішення надати депутатам міської ради 2 програми. Перша програма – та, яка розроблялась департаментом житлово-комунального господарства, і друга програма – та, яка розроблялась громадськими організаціями, зоозахисними організаціями і Центром захисту тварин на той час керівництвом при Ткач Людмилі Анатоліївні. Третя програма з'явилася після того, як самі депутати ініціювали робочу групу по розробці зазначеної програми номер 3. Тому на сесію, мабуть, буде виходити 3 програми поводження з тваринами. Ну, коли це буде, мабуть, буде до кінця 2018 року. Які розбіжності по програмам? Програми зоозахисних організацій, вони, мабуть, на мій погляд, є, скажімо так, однаковими. Тому що, що депутатська програма, що програма зоозахисних організацій, відповідно до розпорядження міського голови, яка була розроблена, пропонують отлов, стерилізацію та випуск тварин у середу їх перебування, там, де їх і взяли. Тобі ж, де піймали собаку, провели всі необхідні заходи і випустили в ту ж адресу, звідкиля взяли. Перша програма – це департамент житлово-комунального господарства, підрозуміває, ну, якщо можна так виразитись, безвозвратний відлов. Тобі ж собаку відловлюють, проводять з нею всі необхідні процедури ветеринарного напрямку та шукають хазяїна. Це був коментар начальника управління екології департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міськради Володимира Корчагова. Олена, будь ласка, на вашу думку, яка з цих 3 програм більш дієва? Звичайно, я долучилася до співпраці з депутатською робочою групою, і ми разом створювали цю програму. Тому, звичайно, я вважаю, що з цих 3, які були зазначені, вона найдієвіша, безперечно. Чому саме я за методику, як зазначено було, відлов, стерилізація, вакцинація та повернення до середи попереднього перебування тварини, тобто місця відлову. Тому що я вважаю, що ця методика більш дієва і вона базується не тільки на цій процедурі. Тобто сказати, що наша програма – це виключно відлов, стерилізація, вакцинація та випуск – це не так. Це тільки один з 10 кроків, який має бути здійснений в цій програмі. Це цілий комплекс завдань та певних дій, які повинні бути зроблені комунальним підприємством Центр захисту тварин Миколаївської міської ради. Тому відлов, стерилізація, випуск до попереднього перебування – це один із пунктів. Потім це так само прилаштування, як і було зазначено. Тобто, звичайно, якщо тварини агресивні, вони не мають повертатися до попереднього місця перебування. Це має бути комплексна робота – це змога надати тварині час для того, щоб вимагати там, для того, щоб спробувати знайти господаря. Так, звичайно. Ми не за те, щоб тварин просто відловили, простерилізували і випустили всіх без винятку, і за те, щоб тварин було багато в місті, як всі кажуть, це трошки міфи. Ми за те, щоб просто це було одночасно, дієво у всіх напрямках. Тому що безповоротний відлов, про який так само Володимир Германович зазначив, це трошки не зовсім відловити, перетримати, знайти господаря. Тому що, так, це відловити, перетримати і шукати господаря. А у разі, якщо його не буде, то це евтаназія. Тобто це ін'єкція, після якої тварина засинає назавжди, помирає.
Чому ми проти цього методу, як такого, в чистому його вигляді? В першу чергу, тому що я розумію прекрасно, що прилаштувати 4800 тварин, умовно кажучи, так, це просто нереально. Прилаштувати всіх цих тварин – це нереально. Ну, прилаштоване буде, ну, пів, ну, отже, добре, ну, навіть якщо там 15%, ну, 10, ну, 20, добре, повіримо в те, що буде успіх великий, а решта тварин буде просто евтанізовано. Тому саме зоозахисники проти безповоротного відлову, не тому, що ми проти прилаштування тварин, це не досить вірна інформація. Ми за те, щоб це була комплексна програма, яка є третьою програмою. Звичайно, ще також, в першу чергу, це інформаційно-просвітницька робота для того, щоб розповідати людям, що, як потрібно робити, як тварин можна стерилізувати і домашніх, не тільки безпритульних тварин, тому що це, з цього все починається. Якщо тварину не стерилізують, вона народжує цуценят, потім ці цуценята, як правило, можуть опинитися у так званих коробочниць, це жінки, які прилаштовують цуциків за гроші біля ринків стихійних, а потім ці тварини опиняються на вулиці. Не всі, звичайно, я не кажу, що всі 100% тварин на вулиці з'явилися від цього, але велика кількість. І як ми тільки що бачили, телефонний дзвінок був, тобто тварин просто викидають, і після цього очікувати результату безповоротного відлову просто буде так само бездієва люба схема, люба програма, тому що комплекс тільки може дати результат. Комплекс я бачу в програмі, яку розробляє депутатська робоча група разом з зоозахисниками. Там є комплекс, там є багато зазначено пунктів, і саме тому я підтримую цю програму. А скажіть, будь ласка, чи враховують ці програми права людей, яких теж треба захищати від агресивних тварин? Так, розумію. Так, звичайно. В першу чергу ми розуміємо, що комунальне підприємство «Центр захисту тварин» він не має за мету, не повинен мати за мету рятувати тварин і відноситись байдуже до людей. Звичайно, так, як і кожен мешканець міста, і я так само, і зоозахисники всі, ми розуміємо, що якщо тварини агресивні, і якщо вони можуть, не дай Боже, задати якоїсь там шкоди людині, звичайно, цих тварин потрібно відловлювати і вже не повертати до попереднього місця відлову. Але для цього потрібна співпраця з зоозахисниками. Можливо, зоозахисники потім в подальшому цих тварин будуть допомагати або прилаштовувати, якщо можливо їх перевиховувати з допомогою кінологів, якщо це можливо. Якщо ні, якщо, наприклад, тварина просто з завищеною можливістю охоронних якостей, то, звичайно, так, тоді цю тварину можна перевиховати, спробувати. Якщо ні, якщо тварина безповоротно агресивна, якщо зоозахисники не змогли ніяк допомогти, якщо всі вже можливі і неможливі методи були задіяні, так, тоді буде застосована евтаназія. Але це будуть поодинокі випадки, це не буде 90 або 80% від усієї кількості відловлених та перетриманих тварин. Саме через це, в першу чергу, йдуть конфлікти, тому що знайти компроміс можливо би було, якби люди розуміли, що не можна казати або чорне, або біле, і обирайте. Потрібно розуміти, що кожна сторона має розуміти другу сторону. На жаль, на превеликий жаль, в нас цього не відбулося. Я також була членом цієї комісії, про яку ви казали, і пройшов рік з останнього часу, коли ми зустрічалися. Нещодавно була ще одна зустріч робочої цієї групи, про яку зазначив директор департаменту ЖКХ. На превеликий жаль, я думаю, просто дуже довго вже наше місто чекає цієї програми, тому що програм розроблено велика кількість, а результату ніякого немає. І я сподіваюся, що нарешті на цій сесії, найближчій сесії, яка буде, до речі, 4-го, скільки я пам'ятаю, 4 жовтня, якщо нарешті люди будуть почуті і ця програма буде прийнята для комунального підприємства «Центр захисту тварин», це буде чудово. Якщо, наприклад, мешканці бажають особисто це почути або особисто задати запитання або наголосити на доцільності та важливості цього питання, я думаю, вони також можуть прийти до Миколаївської міської ради для того, щоб почути особисто, чому і як досі не вирішується це питання, чому програма все ще не прийнята. Олена, на акціях протесту ви кажете про 8 вимог. Усі чи усі вони прийнятні? Наприклад, заборонити використання тварин в цирках та дельфінаріях. Не всі з вами погодяться. У артистів цирку своя думка, а, наприклад, дельфінарії. Там є особливі програми, які допомагають хворим дітям, коли вони спілкуються з дельфінами. Ваша думка з цього приводу?
В першу чергу, чому цей пункт як такий існує, це через те, що, як правило, дельфінарії та цирки – це ті місця, де не виконуються умови, не дотримуються умови, при яких повинні ці тварини утримуватися. Тобто, в першу чергу, чому ми проти цирків? Тому що тварини сидять у маленьких клітках, тому що тварин, як правило, під час дресирувань б'ють. Є велика кількість відео в соціальних мережах, в інтернет-мережі, там, де велика кількість випадків знущання тварин, коли їх б'ють, коли їх там достатньо не годують або ще щось. Тому ми, в першу чергу, проти того, щоб тварини були в таких жорстоких умовах. Тобто тут справа не місце перебування, в першу чергу, а те, не виступ на арені тварин, так? В першу чергу це ставлення до тварин, і вже в другу чергу це виступ на арені, так. І чому ми проти цирків? Я вважаю, що взагалі цирк може існувати і без тварин, адже є велика кількість трюків, акробатичних номерів, клоуни, будь-що, і це такі чудові, веселі, круті номера, які потрібно показувати дітям, дорослим, будь-кому. І вони так само цікаві, вони так само доцільні завжди. І я не розумію, для чого експлуатувати тварину, яка не хоче цим займатися, яка це робить, тому що її змусили. Тобто ми проти насилля в цьому випадку. Про дельфінарії, звичайно, це так само та сама причина, тому що умови там, і вода, яка є в цих дельфінаріях, яка хлорується, і це ненормально для дельфіна, і решта проблем, з якими стикаються там тварини, це саме те, через що ми проти цього. З приводу програм, ви знаєте, це наразі, якщо при цьому тварини дотримувалися би там умов певних, і тварини би перебували в нормальних умовах, які необхідні для їх нормального існування відповідно до їх потреб, то, можливо, це могло б бути. Але, на превеликий жаль, на жаль, зараз в країні такого нема. Тому ми проти дельфінарів і цирків. Тому так. А контактні зоопарки, чим вони небезпечні для тварин? Це дуже просто, тому що, як правило, ці тварини там знаходяться задля того, щоб люди могли до них прийти, там, побавитись з тваринами, погладити їх, там, провести певний час з цією твариною. І тварина витрачає дуже велику емоційну складову на людину. І ви розумієте, що це таке, коли до однієї тварини, до там маленького якогось там звірка, кожні 5 хвилин підходить нова і нова людина. І кожна людина не розуміє, що просто велика кількість людей вже була перед ним, і тварина просто виснажена. Більш того, я знаю, є велика кількість випадків, коли працівники, колишні працівники таких місці потім розповідають, що, на превеликий жаль, і годування, і ставлення до тварин бажає бути кращим. Тому тільки через те, бачите, тут знову та сама історія. Тобто ставлення, відношення, умови неналежні, і тому ми проти. А заборона на хутряні ферми – це одна з ваших вимог, і сьогодні вона звучить як утопія, тому що, думаю, що не усі погодяться з тим, щоб заборонити хутряні ферми. Це поступово, крок за кроком, я думаю, буде змінюватись трошки свідомість людини, тому що, наприклад, є організація хутров, яка в свою чергу створила петицію на тему, про яку ми зараз розмовляємо. Це заборона використання хутра, заборона хутряних ферм, заборона взагалі виробництва з хутра будь-чого. І вони отримали станом вже біля тижня тому більше 25 тисяч голосів, люди їх підтримали. І це питання буде розглянуто Верховною Радою. Тому я вважаю, що це просто перший крок. Ми вже скоро змінимо свідомість більшості людей. І я сподіваюся, що це не за горами. Створення зоополіції. Чи реально це сьогодні? Це, можливо, буде не так само, як це не буде окрема якась поліція. Це просто наголосити поліції доцільність і важливість з'ясовувати обставини, з'ясовувати, чому і як сталося те чи інше жорстоке ставлення до тварини, задля того, щоб потім в результаті, можливо, уникнути випадків, коли і буде так само таке ж ставлення і до людей. Тому що, починаючи з однієї жорстокості, людина переходить до іншої. На превеликий жаль, я не кажу, що так буде завжди, але дуже часто.
А заборона на евтаназію як способу регулювання чисельності безпритульних тварин, наскільки це реально? Я думаю, що ми близько до цього, адже є законопроект 6598, він розглядає більшість цих пунктів, які були розглянуті на марші, і я думаю, що вже дуже скоро, можливо, я сподіваюся на те, що це стане реальністю, тому що вбивати проблему не вирішувати. Проблему потрібно поступово, комплексно роз'яснювати, вирішувати, змінювати та дійти до того бажаного результату. А створення реабілітаційних центрів та центрів утримання тварин, які постраждали від жорстокого поводження з тваринами, за які кошти вони можуть бути? Звичайно, не за кошти миколаївського бюджету. Це я про те, що були якісь створені спілки, можливо, на основі якихось нових організацій або вже існуючих. Тобто це просто така, знаєте, як перспектива на майбутнє. Це те, чого хотілося б. Це не означає, що я хочу, щоб бюджет на це вкладав гроші. Звичайно, ні. Бюджету і так є на що витрачати гроші. Ми за те, щоб просто ставлення до тварин було гуманним у містян, а решту вже суспільно ми можемо змінити. Олена, спасибі. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Це була тема дня. На все добре. Дякую.